командир батальйона Сученко Дмитрій Ніколаєвич. Сьогодні ми зібралися з колегами, щоб згадати патрульних, які загинули вчора. Це Артем і Оля, молоді, їм ще жити та жити. Під час виконання службових обов'язків. Рота, яка заступає, люди вже з вихідного дня, працівники апарату управління. Вшанували хвилини мовчання, запалили лампадки. І кожен підійшов і попрощався з ними. Я думаю, це правильно. Вічна їм пам'ять. Вони будуть більш один іншого страхувати зараз. Зараз сьогодні на бронежилетах. На допущення мір особистої безпеки. І так далі.